Посвята в ліцеїсти. Вихованці Коломийського 9-го ліцею урочисто склали присягу. Такий захід традиційний для навчального закладу. Уже 15 років учні, які переходять у 8-й клас, обирають профіль, який вивчатимуть поглиблено і офіційно стають ліцеїстами. Цьогоріч 65 учнів склали присягу. Восьмикласник Василь Базилевич за крок від офіційного статусу ліцеїста. Хлопець каже, він та однокласники ретельно готувались до цієї відповідальної миті. Ми дуже довго до цього готувалися, багато сил було витрачено. Скласти присягу ліцеїста – це велика відповідальність, ділиться вихованка 9-го ліцею Софія Баб'юк. Адже це не просто про те, що ти стаєш дорослішим, а й про мудрість, виховання, честь та продовження традицій закладу. Ми тут, щоб продовжити наші традиції цього ліцею. І ми дуже вдячні ліцею, що можемо зараз стояти тут, а також захисникам. Тому що вони боронять нашу землю, а ми можемо навчатися і крокувати. Цьогоріч 65 восьмикласників складають присягу ліцеїста. Цієї традиції дотримуються у 9-му ліцеї вже 15 років. Адже освітній заклад ще до реформи у структурі закладів освіти мав статус не школа, а природничо-математичний ліцей. Однак із року в рік та для кожного класу складання такої присяги неабияка подія, ділиться класна керівниця 12-ї М-групи Надія Кушка. Довго готуються учні 8-го класу, і ми також дуже вболіваємо за цю підготовку. Учні вивчають історію України, історію рідного краю, нашого закладу, стараються дотримуватися всіх чеснот ліцеїстів. Це справжні українці, які дуже добре знають традиції і звичаї нашої країни. Ми насправді дуже пишаємося нашими учнями, адже це юні волонтери, які вже не один раз брали участь у різних ярмарках, у різних аукціонах і вже купляли дрони для наших захисників, адже ми знаємо, що війна триває. І ми сьогодні насправді дуже дякуємо кожному воїну, кожному захисникові, що маємо можливість навчатися, проводити такі свята і отримувати нові знання. Водночас ця подія трепетна і для батьків учнів. Богдан Базилевич каже, важко усвідомити, як швидко виростають діти. Справді, я дуже тішуся, що мій син стає сьогодні ліцеїстом, справжнім таким. Я гадаю, що це йому ще більше допоможе добиватися успіху, кращим ставати в навчання. Безумовно, у таку мить пишаєшся своєю дитиною, ділиться мама-ліцеїста Надія Слежук. А ще дякуєш долі, педагогам та Збройним силам України. Щиро подяку хочу висловити нашим директору школи і всьому педагогічному колективу за їх труд, за їх відповідальність, за їх енергійність і наполегливість. І ЗСУ дякую щиро за те, що вони нас охороняють, обороняють, за їхню підтримку. Ми віримо в швидку перемогу і надіємося, що наші ліцеїсти стануть гідними громадянами своєї держави. Перш ніж скласти присягу ліцеїста, учні ретельно готуються, вивчають чесноти ліцеїстів, історію рідного навчального закладу та свого краю, розповідає заступниця директорки 9-го ліцею із виховної роботи Леся Олексюк. А ще цьогоріч ліцеїсти вшановують пам'ять героїв, завдяки яким можуть сьогодні навчатись. Вони підготували розповіді презентації про життя і героїзм українських захисників, випускників закладу. На жаль, у російсько-українській війні загинули вже 5 випускників 9-го ліцею. Старанно відповідально ліцеїсти готуються до цього заходу, адже вивчають історію ліцею, історію міста і готують свої проєкти про загиблих героїв. Адже сьогодні ми по-особливому дякуємо за можливість провести це свято, навчатися в стінах рідного ліцею нашим героям, які ціною власного життя захищають нас. Урочиста посвята в ліцеїсти відбулася у музеї історії міста Коломиї.